10 країн, 80 картин і майже півсотні художників. Різнобар'я, живопис, колорит, індивідуальність – це все про виставку під назвою «Наш древній хуст», яку традиційно відкрили у галереї закарпатського міста над Тисою. В рамках святкування Дня міста ми завжди традиційно робимо виставку з фондів нашої галереї. Поповнювалися одного часу з міжнародних панелів, які організували місто, спонсорувало місто. Ми запрошували художників з різних куточків, не тільки з України, а в основному багато було і за кордону. І кожен учасник цього пленеру лишав подарунок місту дві роботи. І тут ми фактично зараз зібрали таку підбірку, колекцію. Дійсно, що можете подивитися, що ви можете вгадати архітектуру, якісь певні локації, історичні місця, які вони зображували. Насправді у фонді галереї чимала кількість робіт вітчизняних та закордонних митців. В експозицію увійшла лише невелика їх частина. Польщі зі Словаччини, багато з Хорватії, з Боснії-Герцеговини. Навіть є один художник, така з екзотичних країн, з Кувейту, з Фінляндії, з Німеччини були художники. Південна Корея, це традиційно у нас цей учасник приїжджав. Ми не обмежували тематику, що саме має бути намальований хуст. І тому, кому там симпатизував там пейзажами чи якимись такими іншими локаціями. Дана виставка нам дає змогу побачити наше місто фактично очима гостей. Тобто ми є люди, які привикли вже до навколишнього середовища, а тут ми бачимо ті місця, так ті кусочки міста, які бачать наші гості. На картинному вернісажі представлені різні техніки, кожна по-своєму унікальна. Виокремити одну складно, адже у кожного поціновувача мистецтва – власні смаки та вподобання. Модернові роботи, представлені в цій експозиції, дуже мені імпонують, не говорячи вже про реалізм. Більшість з авторів я знаю особисто, і їхню манеру, їхній погляд на наше місто мені дуже цікавий. Триватиме тематична виставка упродовж місяця.